Привіт, ти на каналі Орис Володимирович, і сьогоднішня тема ролика – це є погане ставлення командирів до солдат Збройних сил України. До чого я веду? А саме до того, що військового не відправляють додому в зв'язку з тим, що в нього, перше, жінка втратила дитину після викидиша, друге, вона зараз лежить в лікарні, і третє, двоє дітей малолітніх, ніким не опікуються, і є загроза того, що їх може забрати опіка. Додивіться то відео до кінця, поставте лайк і напишіть свою думку в коментарях. Давайте дивитися. Бажаю здоров'я. Я військовослужбовець військової частини Т-0930. В моєї сім'ї сталося велике горе. Ми з дружиною втратили третю дитину. Померла дитина, померла моя доня. І в мене залишилось двоє дітей неповнолітніх, дівчинці 6 років і хлопчику 1,5 роки. Моя дружина дуже тривалий час знаходилася на зберіганні у лікарні. Ось скільки разів вона знаходилась на зберіганні. Я тривалий час, починаючи з грудня місяця, просив своє командування про відпустку за сімейними обставинами для того, щоб навідувати дружину і дивитися за своїми двома дітьми, тому що батько і тесть мої, вони теж служать, і вони на передовій. І в мене немає більше рідних і близьких, хто міг би дивитися за моїми дітьми. На що я отримував відмову? Мене не відпускали додому, і за моїми дітьми дивились чужі люди. Після чого... Хто вас не відпускав? Командування. Так як сказали, як мені повідомив комбат в військовій частині, в штабі. Не можу сказати, де штаб знаходиться. По сімейним обставинам нікому не давати відпустки до кінця року. А ви розповіли їм, що ваша дружина з двома дітьми маленькими знаходиться в лікарні, хвора? Я їй розповідав і документально це все пояснював, показував, що її швидка забрала, що діти... Це свідоцтво про народження ваших дітей, правильно так, я розумію? Так. Да. Ось, з січня місяця мені все ж таки вдалося викленчить собі відпустку, але вже ця відпустка була не за сімейними, це була відпустка щорічна, обов'язкова. Мені надали її на 15 діб. Дружина цей час знаходилась в лікарні, я забрав дітей, знаходився з дітьми. Другий раз... У вас така хвороба у дружини, що вона не може просто, да? В неї щось складне, дуже захворювання, так? В неї було... Я нервуюся. Ага. Загроза викидиша на ранньому сроці. Ага. В неї опустилось дуже низько процента. Я зрозумів, да. Тобто вона не може. Да. Вона не мала, її да. Постійно треба було під наглядом. І виходить, ви оце по моїй рекомендації взяли висновки лікарсько-консультативної комісії, що дружина... Потребує так. Догляду, а ви можете здійснювати догляд. Це вже після втрати дитини. Угу. Тобто перший раз вони надали мені відпустку на 15 діб, пройшли ці 15 діб, я приїхав, вони надали ще одну відпустку на 15 діб. Це те, що цього відпустки обов'язкової. Тобто командування, я вже наскільки просто задовбав командування, що вони мені оці відпустки короткочасні, ну, оці відпустки вони надавали. Uh-huh. Коли дитина 1-го числа, дитина з'явилася на світ, 2-го числа дитина померла. Мені на поховання надали 10 діб, знову ж по сімейним обставинам, я всю документацію надав. Получається, дружина в лікарні, діти самі, ваші родичі всі на передовій, ви на передовій, ви доброволець, правильно? Я добровільно з початку війни, березні місяці, війни. Я забрав батьків з Києва, переїхав додому на Кривий Ріг і добровільно спершу хотів піти в тероборону, туди не брали, бо я до цього не служив ніде. Я пішов в наше ТЦК районне і добровільно записався на служить. Я зараз в даний час не в батальйоні розмінування, я не на передовій, але
служу вже 2 роки. Я зрозумів. Після чого, як все це сталося, ми поховали дитинку, дружину виписали з лікарні, я вернувся у частину. Але після кесарю розтину в неї пішли ускладнення, і вона майже весь час вона знаходиться в лікарні. Це я теж документами підтверджуючими надавав, просив відпустку. Я надавав ЛКК довідки, висновки. Одні висновки, другі висновки. Це вже по справі. Ну, я їх надавав, потребує тимчасового стороннього догляду з такого-то періоду, по такий, вона не може піднімати і що, важкого. І що військова частина зараз? Ви рапорт писали? Вони... Вони навіть без рапорта, вони просто, це не в нашій юрисдикції, по, і що закону, вони вам по закону ми вам порадили, юрист порадив взяти лікарняний, для нього це дуже просто. Ну я хочу сказати, друзі, хто не знає, то лікарняний в Україні військовому зараз взяти неможливо без направлення командира військової частини, це просто нереально. Тому це називається «Піди туди, не знаю куди, зроби то, не знаю що». Я прошу усіх, хто має відношення до військової служби, всіх, хто має відношення до прийняття рішень, вирішити питання даного військового. Можете сказати ваше прізвище, ви батькові? Терещенко Дмитро Олександрович. Терещенко Дмитра Олександровича. Також я прошу вирішити питання в цілому системно таких людей, які, виходить, в нього жінка хвора з 2 маленькими дітьми, залишилася сама і нема кому їх доглядати. Людині потрібно, ну я вважаю, що або хоча б командування могло дати йому, вивчивши всі ці документи, відпустку довгострокову, там вона на збереження на 140 днів знаходиться, або хоча якусь відпустку, щоб він не було в нього там чи СЗЧ, чи якогось там невиконання наказу, чи якихось інших статей, щоб він не отримав, скажімо так, статтю 407 частину 5 самовільне залишення військової частини від 5 до 10 років позбавлення волі. Це при тому, що він сам добровольцем пішов. Того я прошу всіх, ми будемо, я зі своєї сторони, як військовий адвокат, буду вживати всіх заходів, щоб допомогти йому і його сім'ї, так як він захищав нашу країну з перших днів, пішов добровольцем, і всі його родичі, всі чоловіки зараз воюють. Прохання, будь ласка, допоможіть. А ми зі своєї сторони будемо вживати заходів, звертатися з рапортами ще раз і направити позови до суду про те, що є факт довідки ЛКК, про те, що вона потребує догляду, щоб людині допомогти. Це людина не ухилянт, він дійсно воював і воює, і буде воювати. Але зараз його сім'я стала таке скрутне становище. Тому просьба ще раз усіх небайдужих, усіх, хто може, волонтери, юристи, військовослужбовці, всі, хто має до цього відношення, будь ласка, допоможіть цій людині. Дякую вам. Я перепрошую, додам ще. Просто виникла така ситуація, що ти добровільно йдеш захищати свою сім'ю, а коли потрібна допомога їй, тебе тримають, наче полоненого, у частині. Ось, і було в мене 3 тільки виходи. Або діти йдуть в органи опіки, на що я, звісно, ні. Другий варіант – це був СЗЧ, і третій варіант – приїхати з дітьми в частину, на що я... Коли доповів командуванню, що я з дітьми явлюсь, мені дали конкретну відповідь. Діти за парканом. На територію дітям вхід заборонений. Тобто це вас би запустило дітей, бо вони оставили за забором? Чи? Виходить зі слів, що так. Друзі, давайте допоможемо людині, давайте допоможемо її сім'ї. І таких людей багато, і я впевнений, що є багато людей, волонтерів і військових, і активних взагалі людей, які можуть допомогти. Я зі своєї сторони, як військовий адвокат, буду вживати всіх заходів, щоб отримати відповіді на наші рапорти. І якщо вони будуть негативні, тоді звернутися до адміністративного суду, щоб він або звільнив його згідно закону про військову службу та військовий обов'язок, статтю 26, або хоча б людині дали довгострокову відпустку. Комбат зі своєї сторони допоміг мені у всім, чим тільки міг. Далі виходу ніякого немає. Добре. Тоді будемо сподіватися, що всі небайдужі люди допоможуть, а ми зі своєї сторони також будемо вживати всіх заходів. Дякую. Всього найкращого. Слава Україні. Слава Україні. Дякую.